У Смілі під час пожежі загинув чоловік. Вогонь спалахнув у житловому будинку на вулиці Ентузіастів. Про полум'я та дим з вікон житлового будинку повідомили сусіди. Рятувальники відразу виїхали на місце пожежі та вже за півгодини повністю ліквідували загорання. Мешканця будинку врятувати не вдалося, його тіло знайшли в одній із кімнат. У прес-службі ДСНС повідомили, за попередніми даними, причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем під час паління.